Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Oh, why we didn't win the game? We made a lot of mistakes, but also they capitalized on all of our mistakes. So every time we messed up on defense, they hit a three-pointer or they got an offensive rebound. So they did a really good job of every time that we made a mistake, they made sure that we were punished for it. Справді, ми зробили досить багато помилок, і відбувалося так, що якщо ми втрачали м'яч, відповідно вони брали на себе перевагу і так наказували нас, і ми зробили такі помилки. Ну, з перемогою Запоріжжя, так, така гра була, знаєте, дуже багато помилок ми зробили в захисті, перш за все. Все, що готували, все, до чого готувались, програли все. Тобто, коли за всі наші помилки, нас, в принципі, все наказали за наші ж помилки. Так? І коли ми працювали так, як ми тренувались, то, в принципі, нас виходило непогано, так, непогана гра. А все, що наказали, тобто, вийшли без фокусу так, на гру і, в принципі, окрім десь третьої чверті, ми всю ту гру так грали, так? Тобто в третій чверті було десь наша гра, так? Але, в принципі, Запоріжжя десь більш все-таки гру контролювало, так? І за рахунок наших помилок нас наказали і взяли перемогу. Наскільки ви, можливо, сказали, оціните гру гравців, які виходили з лавки? Тому що, якщо подивитись стату, то так дуже солідні показники Вадима Заплотинського, там взагалі 33 очки за рейтингом ефективності, 17 підбирань, але таке враження, що десь трішки не вистачило в команді підмоги тих гравців, які виходили по ходу позитивно. Ну, ми не поділяємо стартову п'ятірку і лавку, так, у нас, в принципі, одна команда, одна чоловік, всі, хто в заявці, всі можуть вийти в старті. Але сьогодні так, бачите, склалась гра, що ми, в принципі, не за рахунок лавки, а, в принципі, взагалі, так, у нас сьогодні поганий процент тріочкових, і ми багато змазали з-під кільця, тобто це всі моменти, які крупинка за крупинкою, так, створюють цей 5 очок переваги Запоріжжя. Так, тобто, якщо б ми так грали, що на мінус 20, то ні. Як сказали, так, дуже конкурентна гра, в конкурентній грі кожна помилка вартує перемоги. Сьогодні було занадто багато помилок у нас і в нападі, і в захисті, тому, в принципі, все закономірно. Хочу привітати команду, тренерів і керівництво з перемогою. Дуже важка була гра, я вважаю, цікава. Нам не все вдавалося, можу сказати, відразу у нас дуже багато помилок було, а саме у першій половині 9 втрат. Моїх 6 – дуже поганий результат, потрібно покращувати цей показник. Дуже не вистачало іноді спокійного розвитку нападу. А так у цілому перемога. Я дуже рад, що ми виграли підбір, я бачу, з такою командою, яка біжить, як і в баскет, і всі на підбір – це дуже гарний результат і перемога. Це все найголовніше, можу сказати. По ходу чемпіонату суперник відсилився низкою кваліфікованих гравців задньої лінії. Як вважаєте, чи справилися зі своїми суперниками, зокрема захисниками? Ну, найголовніше – це перемога. Якщо є перемога, то можна сказати, що справилися. Я ще статистику не дивився, але от бачу 17 очок від Зайцева. Це дуже високий показник. Для нього не очікували, що так може багато забити. Та десь втратили Заплотинського, можу сказати. Дуже гарно, на мою думку, дуже гарно зіграли з Павлом Буренко. Для такого захисника його сьогоднішні цифри, це, я можу сказати, невдала для нього гра. Може, є якась наша запорука цьому. Тому, можу сказати, десь впорались, десь не впорались, але найголовніше, що перемога є. Всіх наших болівальників з перемогою. Дуже важка, дуже рівна гра, я вважаю, гарна гра. Дещо вдалося, дещо ні, але головне – перемога. Ми дуже ретельно готувалися до цієї гри, дуже багато відео розглядали і знали, що, по-перше, наша задача – зупинити швидкий відрив. Не можу сказати, що ми зовсім дуже гарно впорались. 17 очок – це, ну, менше, ніж завжди.
І індивідуально зупинили Байнома. Це була задача номер два. Я вважаю, це не дуже погано, але переграли мої основні гравці, а у нас ще дві дуже складні гри, і завтра вже о 5-й годині черкаські мапи, Андрій з міні-травмою, не знаю, наскільки він буде готовий до завтра. Подивимось. Рухаємося далі, усіх з перемогою.